Президент України Петро Порошенко відвідав з робочим візитом своє уявне майбутнє, в якому він знову президент, та переміг бідність. Це сталося за місяць до реальних, а не уявних виборів. Ми всі наступні 5 років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонера, збільшуючи їм пенсії. За місяць до виборів. Людей праці, збільшуючи їм зарплату. За місяць до виборів. Родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. За місяць до виборів. Це є наша стратегія боротьби з бідністю. За місяць до виборів. 5 мільярдів гривень від розмитнених євроблях підуть на виплату пенсії. Завдяки легально завезеним авто на європейських номерах мінімальні виплати перерахують. Тобто найбільше в цій історії пощастило пенсіонерам, які розмитнили свої євробляхи. Вони не тільки легалізували свій автомобіль, але й повернули частину витрачених грошей. Цікаво, що раніше заважало президенту так бадьоро і впевнено давати відповідь на запитання «Де пенсії?» Я почув вас по пенсії. Почув, не сваріться. Ви ж така красива, ви така гарна, ви така гарна. Як не пенсіонер, не президент пенсії виплачує? Не президент пенсії виплачує. Але якщо до виборів лишився місяць, то може й президент. А тим, кому недостатньо підвищили пенсії, ще й можна просто дати грошей зверху. Хто має пенсію нижче мінімальної і мінімальної? Вони отримають внаслідок індексації пенсії 2410 гривень протягом березня і квітня. Якщо у дитинстві людина ховає під подушку зуб, щоб виміняти його у зубної феї на гроші, то у літньому віці пенсіонер ховає туди бюлетень, а у ролі феї виступає кандидат у президенти. Перший транш 1200 гривень пенсіонери отримають у березні, стільки ж у квітні. Ще трішки таких індексацій та виплат, і українські пенсіонери почнуть з'являтися в рейтингу Forbes, курити кальян на карвалолі в Буддабарі та нюхати перший сорт борошна через скручену платіжку за комуналку. Коротше кажучи, я вітаю всіх пенсіонерів. Хоча засипати пенсіонерів грошима перед виборами така ж добра українська традиція, як приготування індички на День подяки у США. Так робив Янукович у 2004-му, Тимошенко у 2008-му, і так робить Порошенко зараз. Війний постріл у бідність. Ти серйозно хочеш вбити бідність двома пострілами по 2000 гривень? Коли закінчаться патрони, я піду в рукопашного. Ай. Сумніваюся, що воно сильно поможе. Та тих пенсіонерів хоч втопи в грошах, будуть жалітись, що мало. 2410 гривень. Чому саме йде мова про таку виплату? Те, що сказав президент України. Дехто вірить, що Господь створив землю за 7 днів. Більш притомні вважають, що вона утворилася внаслідок великого вибуху. Але міністр соцполітики Рева впевнений, що світ зроблено завдяки ініціативі Петра Олексійовича. Всього за місяць до виборів.